Українська церква перейшла на новий юліанський календар, який запрацює 1 вересня 2023-го. Тепер православні і католики, наприклад, Різдво святкуватимуть в один день. Дещо змістяться і дати інших свят. Що про такі нововведення говорять харків'яни? Здивувався, тому що такі дати, які, ну, завжди, що там, 25-те Різдво, 19-те Николая, ну, це дійсно по-новому. І мені здається, що це правильно, що ми перейшли, тому що треба відходити від традицій радянських, і це правильно. Ну, я думаю, що це лишнє. Треба, як було, так і є, як предки наші праздновали, так і нам треба. А придумувати нового, я думаю, не треба. Це моє личне мнение. Я согласна со всім. Як вирішать, так і буде. Що ви думаєте з цього приводу? Ну, взагалі я не проти. Для мене це неоднозначно. Це така думка, що Ісусу Христу все одно, коли. Це попи придумали. А так, ну ж, як-то, я так вважаю. А в нас тільки більше праздників стало. Ті в нас теж не відмінялись. З цими нововведеннями чи згодні? Ну, я вважаю, що Різдво – це є такий праздник, що не важливо, коли його відмічати. Різдво має бути тут. А якого то буде числа, то яка різниця? Я думаю, нічого страшного. Лиш би війна закінчилась. Хочеться миру і покою. А праздники – це не таке головне.